голова проти того, що міліція відволікається на самогон. Відреагувати. Зрозуміло, що ми там самогоноваріння знаходимо. У музеї ж самогону категорично проти поверхневого ставлення до вогняної води. Школа для особливих дітей. Як особливі діти долають труднощі? Гуркіт моторів. Він в Україні єдиний з таким набором тюнінга. Рок-байк-фест у Сумах. Мої вітання. Час дізнатися, як для сумчан розпочався новий робочий тиждень. Головні події понеділка вже зараз у новинах СТС. У Чернігівській області в ДТП загинули двоє міліціонерів з Роменщини. Сталося це на автодорозі Київ-Суми-Юнаківка. Як повідомляє Чернігівське управління ОМВС, міліціянти разом із двома жінками їхали на десятці. Не впорались із керуванням та зіткнулися із 99-ю. Далі з'їхали у кювет, перевернулися та врізалися у дерево. Двоє правоохоронців та 19-річна дівчина загинули на місці. Інша 21-річна пасажирка з травмами перебуває у лікарні. Стало відомо, що загиблі правоохоронці були майорами міліції, керівниками структурних підрозділів Роменського міськвідділу ОМВС у Сумській області. Нещасливий номер. На початку Курського проспекту маршрутка номер 13 в'їхала у Рено, пошкодивши задній бампер і фару. У руті зім'ялися бампер і решітка радіатора. Водії ж відбулися переляком. Пасажирів у салоні маршрутки не було. Ехали, красный свет. Ну, я же без понятия, я притормаживаю, и сзади мне удар. Ну, я ж так и сталось. А что вы въехали? А вы не видите, кто куда въехал? Кінець подвійним платіжкам. Із цього місяця платити за комунальні послуги сумчани будуть одному ЖЕКу, у якого на балансі ваш будинок. Про це повідомляє міський департамент інфраструктури. Тепер головне не переплутати, адже ЖЕКів аж 17, 15 із яких приватні, а 2 – комунальні. Найбільше із них – Суми теплоелектроцентраль. У них 22% будинків. У Суми жилкомсервісу – 21, у Суми технобудсервісу – 17, Коменерго має 15%. Усі інші будинки на балансі решти 13 ЖЕКів. Також в департаменті говорять, усі гроші, які останні місяці сплачували суми житлу, у тому числі за серпень, перейдуть до нових будинкоутримувачів на підготовку до опалювального сезону. У недобросовісній праці правоохоронців винен самогон. Принаймні, за словами міського голови. Сьогодні Олександр Лисенко особисто доручив міліції взяти під контроль справи із побиття громадських діячів. І заявив, що сталося все через те, що міліція зайнята полюванням на самогонщиків. Так це чи ні, перевіряла Наталка Лесик-Карбовська. Міський голова проти самогонщиків. Вони, мовляв, заважають міліції зосередитися на справах щодо насилля над громадськими діячами. Треба відреагувати. Зрозуміло, що ми там самогоноваріння знаходимо. Як у Сумах справи із самогоноварінням, ми поцікавились у компетентних у цій сфері осіб – міліціянтів. Там кажуть, за ці 9 місяців полювали самогонників менше. Було складено 648 протоколів. За 9 місяців минулого року було складено 700 протоколів. Не врожай самогонників компенсується врожаєм самогонних апаратів. Просто, але зручно. Побачити такі самогонні апарати можна хіба що в тематичних закладах. На таких механізмах мають переганяти просто чудо-горілку. Золотий унітаз вражає своїм креативом, каже господар закладу. Був самодільно зготовлений, який відноситься до одного з президентів. Сюди насипається сніг, підогрів, і звідси тече готова продукція. Чоловік каже, відвідувачам це подобається. Дійсно, традиціям самогоноваріння свого часу були присвячені навіть фільми. Без каких-нибудь особливих затрат создан этот самогонний апарат. Наталка Лесик-Карбовська, Олександр Сорбат, Олександр Сокол. Новини СТС.
У Сумах підбили підсумки міжнародного фестивалю «Кришталеві джерела». Більше 500 фото, відео та аудіоробіт довелося продивитися журі, аби нагородити кращих. Сам фестиваль придумали у Сумах майже чверть століття тому. Крім України, цього року були діти із Європи. Єдине, що Росії запрошувати не стали. Незважаючи на те, що Нацрада з питань телебачення і радіомовлення відмовилась від організації, таки вдалося бути на висоті. Практично була представлена вся Україна. Это можно увидеть на хостинге, просто они все фильмы там есть. Все с тем, что Национальная Рада отказалась от проведения фестиваля, я зачитал официальный документ. Особлива школа та особливі потреби. Школа для дітей із фізичними та розумовими вадами потребує надмірної уваги. Допомога приходить від небайдужих. Про проблеми та радості особливих дітей дізнавалася Марія Бульдович. Із першого погляду – це звичайна школа. Втім, навчаються тут особливі діти. Проводять у стінах альма-матер чи не цілий день, щоб опанувати шкільну програму. За роки існування школа має безліч нагород і досягнень. Дітки займаються в гуртках та відчувають тут себе як вдома. Проте про ремонт і нові меблі тут лише мріють. Батьківських коштів не вистачає, а із міської скарбниці фінансування не таке й велике. Були проблеми з покрівлею, ми їх вирішили за рахунок місцевого бюджету, були проблеми із системою водопостачання, були певні такі організаційні моменти, і, звичайно, як завжди, коштів не вистачає. Допомогу ж отримали звідти, звідки й не чекали. Комунікації взявся лагодити меценат. У питанні заміни системи холодного водопостачання нам допоміг такий новий, у нас з'явилось якби, благодійник, можна сказати, чек Іванов Олександр Олександрович. Він нам дуже допоміг у цьому році, і 50% місцевого бюджету, 50% оплатив він. Разом із новенькими трубами малечі подарували ще й комп'ютерну техніку для навчання. Тепер же у школі точно знають – мрії збуваються. Відтак тут сподіваються, що до зими знайдуться небайдужі люди, готові замінити ще й старі вікна. Марія Бульдович, Олександр Білявський, новини СТС. Третьої поразки в сезоні і другої поспіль в першій лізі зазнала команда ПФК «Суми». На рідному полі сумчани приймали колектив свого колишнього тренера Ігоря Жабченка. Він став однією із головних дійових осіб цього матчу. Та вирішила долю зустрічі заміна, яку провів тренерський штаб гірника спорту. Як «Суми» приймали команду із Комсомольська, дивіться у репортажі Дмитра Шпірка. Уболівальників на матчі з гірником спортом спробували запросити дешевими квитками. Принаймні, напередодні цієї гри у Сумах ціни знизили. Червоний сектор став по 10, для студентів розповсюджували по 5 гривень також, і ще по 20 гривень з'явився жовтий сектор. А от місцеві бабусі про цей маркетинговий хід і чути не хочуть. На насіннєвому ринку без змін. А чого подешевше насіння? Воно, наоборот, подорожало. Це ж ми покупаємо. Ігор Жабченко вже вкотре приїхав на колись рідний для себе ювілейний як гість. Його команда перед цією грою була на незвичному для себе дні турнірки. Зокрема, через це екс-тренер Сум виглядав дуже сконцентрованим. Та зі свого місця Жабченко побачив лише третину гри. Вкрай гаряче наставник гостей відреагував на епізод із непризначеним у ворота Сум пенальті. Жабченко, схоже, навіть намагався увести команду з поля. Та рефері за надмірні емоції вилучив тренера, який решту матчу дистанційно спілкувався з помічником. Це навіть не перший раз, так що воно, чесно, не сказувалось. Ігоря Валентиновича було слухно із трибуни. А ось саме той момент, через реакцію на який Жабченка і вилучили. Гості організували реактивний контрвипад правим флангом. Даудов увірвався в штрафний Сум, звідки прострілив на партнера. Той уже був готовий замикати, та рука Радченка, який уже фактично лежав на газоні, простріл зупинила. Чернігівський суддя Драчов порушення тут не побачив. Суддя розібрався в тому моменті, тому взагалі хорошо. У нього рука була в звичайному положенні, він бачив момент. Розібрався в цій ситуації. Суперники проводили холостий обмін моментами. Забивати міг гірник Максим Марустич. Із м'ячем той змістився зліво направо, залишив не при справі 5 сумчан і охолодив штангу воріт вітерцем свого удару.
Біля протилежних воріт незабаром гостроту приніс штрафний. Ломко у партері боровся із Котелюхом не надто чисто, проте рефері тут також не побачив нічого кримінального. Серйозно вступати в гру довелося Важинському. Голкіпер вистояв під потужним ударом Герасимця. А от елементарна, здавалося б, скидка Моїсеєнка назад подарувала шанс Бугачову. Той перекинув і голкіпера, і ворота. У ті ж ворота, але на 80-й хвилині вирішальний м'яч заб'є Руслан Івашко. Це кадри 79-ї хвилини. Івашко вийшов на заміну. Менше ніж за хвилину він замикає подачу Марата Даудова і приносить своїй команді мінімальну перемогу. Ну, просив Боженьку, щоб забити. От вийшло так. Хорошо, що так закінчили. Суми програють у другому матчі поспіль, а не перемагають наші вже більше місяця. Через що команда й опустилася у нижню частину турнірної таблиці. Дмитро Шпірко, Олександр Сорбат. Новини СТС. Гур і поїхав. В Сумах пройшов Rock Bike Fest. Більше 300 мотолюбителів зі всієї України та найближчого зарубіжжя святкували триріччя байк-клубу Steel Angels. На грандіозному дійстві побувала особисто. Кажуть, що 4 колеса возять тіло, а 2 – душу. Це Rock Bike Fest. І ми починаємо. Моторів, запах паленої резини та ціла купа справжніх байкерів. Розпочали фест дійсно грандіозно. Величезна мотоколона проїхалася мало не усім містом. Мотолюбителів тут вистачає. Богдан, наприклад, про мотоцикли, здається, може говорити годинами. Свій Харлей привіз аж із Америки. Каже, байк дійсно унікальний. До двоколісного друга ставиться майже як до дитини. Він в Україні єдиний з таким набором тюнінгу. Тобто тут унікальний вихлоп під нього зроблений. І всі, як можете видеть, запчасти от, з черепом. Це стиль називається Village. Харлей предоставляє кілька варіантів стилізації свого байка. А от дехто вирішив фест приурочити мало не до найголовнішої події в житті. Ми вирішили, що свадьба на рок-фесті, на байк-фесті, це буде дійсно необычно і незабуваємо. Помимо того, що це сумасшедша велика любов, це ще куча адреналіна. Адреналіну дійсно вистачало. Аби байкери не сумували, організатори запаслися різноманітними конкурсами на будь-який смак. Від деяких дійсно перехоплювало подих. Дехто ж вирішив пам'ять про фест залишити на власному тілі. Знайомтеся, Менсон, тільки від тату-майстра. Я рішався довго, лет, наверное, 5. Вот. І в кінечному итоге все-таки вирішив, що, ну, наверное, пора что-нибудь вот сделать вот такого вот плана. Довго вибирав рисунок, довго вибирав, що буде написано. Вот. І в кінечному итоге вирішив написати, ну, сам, грубо говоря, золоті бакерські слова: "Live to ride, ride to live". Живи, щоб їздити, і їзди, щоб жити. Завершили ж святкування грандіозним рок-концертом. Юлія Настенко, Олександр Сокол. Новини СТС. А ось дехто, очевидно, не відійшов від байк-фесту. Соцмережі підірвало відео, відзняте сумчанином. На ньому вщент п'яний, але дуже веселий чоловік влаштував шалені танці під пісню Ляпіса Трубіцького «Грай». Чоловік так віджигав, що навіть загубив взуття. На відео він в самих шкарпетках. Наразі у мене все. Більше інформації на нашому сайті sts.sumy.ua. Я ж з вами прощаюся. На все добре.